Дорогі шановні організатори, дорогі шановні гості, дорогі учасники цього святкового зібрання, вітаю вас в святому Воскресіння Христовому, хай радість Воскреслого Господа Ісуса Христа, нехай мир Божий, який Він приносить на цей світ, наповняє ваші серця, наповняє ваше життя і сповнює всі ваші добрі прохання, всі ваші добрі надії щодо освячення вашого тут на землі, а також до розбудови Царства Божого тут посеред нас. Передаю вам найщиріші вітання і архієрейське благословення від нашого архієпископа і митрополита Василія Семенюка. І бажаю успіхів в нашому цьому зібранні, а також добрі і щасливі реалізації всіх тих задумів і намірів, які передбачені цим чудовим документом хартією вільної української людини. Христос Воскрес!